Роками очолював п'яту колонну, а став кандидатом на обмін. Кум Путіна Віктор Медведчук, якого напередодні затримали співробітники СБУ, і ще може послужити добрій справі. Як саме, пояснив президент України Володимир Зеленський. Вважаю особливо цинічним з його боку використовувати військовий камуфляж. Намагався так замаскуватись. Ось такий вояка, ось такий патріот. Що ж, якщо Медведчук сам обрав для себе військову форму, він підпадає під правила воєнного часу. Пропоную Російській Федерації обміняти цього вашого хлопця на наших хлопців і наших дівчат, які зараз в російському полоні. Медведчук очолював «Український вибір» – організацію, яка, за даними прокуратури Криму, дотична до псевдореферендуму та окупації Криму. Він же був лідером проросійської парламентської сили ОПЗЖ, діяльність якої заборонена на час воєнного стану. У жовтні минулого року Медведчуку оголосили підозру у державній зраді та взяли під домашній арешт. Утім, з початком широкомасштабного вторгнення Росії він зник з власної хати, але, як виявилося, до Росії не подався. Радник голови МВС припускає, що Москва й сама має до Медведчука питання. З того, що можемо ми судити по посередкованих речах, через нього проходили мільярди грошей, які, як виявилось, були бездарно, як мінімум, потрачені, а реально, напевно, не зовсім потрачені, а десь прихоплені. Тому я впевнений, що для нього, я не знаю, що страшніше – українська тюрма чи потім дуже складний процес, які будуть відбуватися з ним і його найближчим оточенням, яке зараз знаходиться в Росії, між іншим. Від Медведчука та ідеї його обміну Кремль фактично відхрестився. Речник Путіна Дмитрій Пєсков не вважає це можливим, бо той, мовляв, не є громадянином Росії. Утім, зауважив, що якби українська влада дослухалася до ідей кума Путіна, то і війна, мовляв, була б не потрібна. Тим самим підкресливши роль Медведчука в українській політиці. Він тим часом відправиться під варту, оскільки так вирішив Личаківський суд Львова.